Вітаю вас у себе на каналі, і сьогодні ми з вами приготуємо банош. І так, приготування баношу я поділяю умовно на дві частини. В першій частині ми приготуємо нашу засмажку, а саме подрібнемо цибульку та приготуємо шкварочки. І вже в другій частині ми займемося приготуванням безпосередньо нашої крупи. І так, поїхали! Дістаємо шматочок сальця і подрібнюємо його невеличкими шматочками. Перед цим нам потрібно буде розігріти нашу сковорідку. Так. Сковорідку ми поставили розігріватися і тим часом нарізаємо наші шкварочки. Шкірочку я відрізаю, щоб вона не заважала нам і не перебивала наш ніжний, дуже ніжний смак нашого баношу. Тому не забуваємо її відрізати. Ну, але якщо вона вам смакує, то все справа в вашому смаку, тому... Але я її відріжу для себе. От стільки в мене сальця вийшло. Це орієнтовно нам на дві порції, тому якщо вам потрібна буде більша порція, масштабуйте просто кількість інгредієнтів, які будуть в описі до відео, під себе. Так, відправляємо наше сальце на сковорідку. Часом, поки наше сальце смажиться, ми подрібнемо цибульку на шматочки. І так, поїхали. Мені не пощастило, цибуля попала зла, тому я трішки плачу. Все як завжди. Крупу ми промиваємо в холодній воді, як мінімум 3 рази. І так, щоб не помилитися з пропорціями, я зазвичай використовую кухонні ваги. Так, нам потрібно орієнтовно 180 грам. Так, готово. І промиваємо. Промиваємо крупу повністю до прозорого кольору. Крупу ми промили. І тепер в каструльці, в якій ми будемо варити нашу крупу, ми поєднуємо наступні інгредієнти. Беремо воду 200 мл та сметану. Теж орієнтовно 200 грамів. Добре перемішуємо. Так. І перемішуємо. Потім ми цю суміш доведемо до кипіння і лише потім будемо додавати нашу промиту вже крупу. І крупу потрібно постійно помішувати, щоб вона не була крупинками, добре проварилася. І один дуже важливий момент. Я рекомендую, коли купуєте крупу, подивитися, скільки написано на пальці її варити. Наприклад, на моїй крупі було написано варити орієнтовно 5 хвилин. Тому я варю згідно інструкції до своєї крупи. Якщо у вас крупа трішки іншої марки, то, будь ласка, використовуйте її. Ну що ж, суміш ми зробили, і зараз досмажимо шкварочки і підемо варити нашу крупу. У готову зварену кукурудзяну крупу додаємо твердий сир. У мене його не було, тому я використала звичайний пармезан. Добре все знову перемішуємо. Наш банош готовий. Сервіруємо страву. В тарілочку викладаємо нашу зварену крупу. Потім наші шкварочки. Шкварочки з цибулею. О, яка красота! Зараз чоловік буде дуже-дуже щасливий. І фінальний елемент – подрібнена бринза. І терміново кличемо чоловіка і подаємо гарячими. Всім смачного!